Охопила ніж та ним нанесла удари своєму співмешканцю. На Закарпатті затримали жінку, яка підозрюється у зухвалому злочині – вбивстві 30-річного чоловіка. Вчора, 24 листопада, близько 9 години вечора, до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що ними констатовано смерть чоловіка у селі Червеньово Мукачівського району. На місце події виїхали поліцейські, які в ході огляду тіла померлого виявили сліди насильницької смерті, а саме поріз в області грудей. Жінка намагалася приховати сліди злочину, змила кров з себе та з тіла співмешканця, а ніж сховала у господарській будівлі на сіні. З'ясувалося, що між померлим та його співмешканкою того вечора виник конфлікт, у ході якого жінка схопила ніж та завдала один удар в область серця. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події ще до приїзду медиків. У ході слідчих дій працівники поліції вилучили і сліди, і саме знаряддя вчинення злочину. Жінку затримали в процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне вбивство. За скоєне жінці загрожує позбавлення волі від 7 до 15 років. Наразі слідчі поліції призначили ряд експертиз та проводять першочергові слідчі дії для з'ясування всіх обставин справи.